Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер. Але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ. Не проявляйте байдужість. І будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Добряча частина моїх територій відійшла братові. Задушить би його. Чорна смерть. Як же вона задрала. Ці мертвородич мене так просто заводять. Король Лоренс Британський буде намагатися створити свою власну легенду і не здохнути від чуми. Вийшло нове доповнення легенди смерті. Із такого, що відразу кидається в очі, трошки змінили інтерфейс, подарували нові ось субфільтри, наприклад, чума. Зараз нічого такого немає. І легенди. Легенд також немає, але це все буде відображатися. Персонажа я створював, тому що тут сидів старий дід-пердід, і мене це не дуже задовільняло. Він у нас максимально вкачений на золото, він ексцентрик, трудовитий і стриманий. Тобто, останні два йде знову ж таки на управлінство і ексцентрик на більше, на швидше. Наше просування по архітектурі. Так, також ще трохи поміняли придворного лікаря. Лікаря і додали ще одну нову посаду. Ось, власне кажучи, тут будуть наші легенди. Ми тут вже деякі легенди маємо. Початкові ми можемо їх розвивати. Але нам для цього потрібно золото, і нам для цього потрібен престиж. І тут хроніцист буде в нас. Поки що брати його я не буду, поки що я в цьому сенсу не бачу, тому що наша Бретань доволі не розвинена, а також більша частина наших територій у васалів. Що ми можемо для початку зробити? Для початку беремо, одружуємося із сусідньою принцесою. Таким чином у нас відразу буде союзник у вигляді Франції. І, напевно, заберемо Леон. Тут, окрім цього, ще у нас є лунатизм, є альбінізм і відьомство. Але при цьому ми все ще християнин. Тобто гроші час від часу у Папи Римського ми зможемо брати. Я лише зараз зосереджусь на цьому. Усіх наступних персонажів буду вкачувати так само. Буду брати через архітектуру. Облишати це все. Ну, хіба що ще золоті облігації буду брати, щоб вишукувати у когось секрети через нашого шпигуна. І ось так здіймати плату. Ось. Після цього буду облишати цю гілку і йти у вчення. Це у школярство, це у теологію, принаймні ось цю гілку, щоб поліпшити відносини з Папою Римським, з нашим духовенством, а також буду йти по анатомії. Тому що тут подавалися ось такі от плюшки супротив чумі, плюс 5, мийте свої руки, називається перк, і також здоров'я також плюс 5 до супротиву чумі. Цей модифікатор діє на наші поселення, котрі ми утримуємо. До речі, про утримання чуми. Також подавалися хосписи. Вони додають плюс 5 до супротиву чуми. Ну і в подальшому ще більше, а також золото і благочестя. Я думаю, якось це видозмінять, тому що так-то доволі корисна будівля. І коштує на рівні з іншими. Так, лунатизм я взяв, ну, тому що може бути такий варіант, що нам дасться квест на створення скляного монументу. Ось. Тепер, легенди. Вони мають певне утримання, ось, наприклад, якось ця 0,79 в місяць, ось, і дають певні модифікатори у тих баронствах, де вони розповсюдилися. Тобто плюс до розвитку, плюс до управлінства і тому подібне. Тут також показуються всесвітні легенди, і випадково буде з'являтися чума. Я вже пробував грати, я обирав налаштування апокаліпсис для чуми, і це просто неможливо. Вона зносить, ну, чорна смерть, принаймні, зносить нам весь розвиток, зносить тут якихось корисних персонажів, і просто заважає жити. Ось, натомість я все ж таки зробив, що вона не історична буде, вона може з'являтися у будь-який момент, і тому не один раз ми з чорною чумою тут зіткнемося. О, до речі, про оформлення. Ось, тепер ми можемо ось так поводити. Навіть тут написано трохи про
назад, чорнув, про чому? Щоправда, відразу хочеться щось тут помацати, поклацати, але воно все доволі статичне. Ну, хіба що ще на фоні, як бачите, щури. Чумні зі своїми очіськами. Позасідали. Так, захоплюємо Леон зараз у союзництві з Францією. І з Бретані я взагалі нікуди викочуватись не буду. Та й загалом я буду зосереджуватись на легенді, на легітимності, до речі, легітимність. Тепер усі наші дії ось тут. О, тут ще похорони з'явилися. Вони дають нам легітимність. Ось, ну, окрім вчення в університеті. Ця легітимність що? Це наше право на владу. Якщо легітимність нульова, у нас зменшується визнання династії, збільшується строк короткого правління, зменшується загальна думка, і більше коштує Казусбелі, менше вірогідність, що хтось захоче бути нашим васалом або союзником, або віддати когось, якусь жінку нам свою для одруження, і тому подібне. Ось, а максимальний п'ятий рівень уже повністю навпаки це все робить. Збільшує на це все вірогідність і зменшує ціни на Казусбелі і тому подібне. У нас зараз третій рівень, оптимальний доволі. І легенди, виграння у боротьбі із васалами, з фракціями, проведення ось цих от полювань, ігрищ, похорон, це все також дає легітимність. І нам простіше жити стає. І пододавалися ось героїчна кров, ну, кровна лінія, і легітимність. Ось тут все дається, власне кажучи, зрозуміло, що тут на легенди, на їх створення, а ось тут на легітимність. І в легітимності мене дуже, ось останній пунктик привабив. Оберіть п'ятий рівень навчальної навички, щоб зробити його більш звичайним для вашої династії. Тобто, наприклад, я обираю ось п'ятий рівень управлінства, і він з більшою вірогідністю буде з'являтися у нашій династії. Що, знову ж таки, непогано бафує династію. Тінь над Нантом. Прогулянка графством Нант спочатку здається досить приємною, але при ближчому розгляді виявляється щось дуже неприємне. У цей якийсь процвітаючий мегаполіс прибула чума. Інфіковані часто спотворюють себе в нечистивих танцях, у випадкових інтервалах між нападами безглуздого стогану та бруду на вулицях. Хоча кількість залишається низькою, ці симптоми починають проявлятися у все більшої кількості населення. І це лише питання часу, коли вони поширяться далі. Люди вже називають цю хворобою західно-франкською танцюючою чумою. У зв'язку з цим, що ця нечисть відбувається на моєму власному порозі, треба підготуватися, якщо я хочу уникнути тієї ж долі, що і нещасні. Прикликаємо лікаря. І ми втрачаємо легітимність третього рівня. Нас скидає на другий. Неприємно. Але що поробиш? Так, і беремо кращого лікаря. До речі, трошки тут ще і усілякі з'явилися позначки. Краще, гірше, коли ти собі когось обираєш. Ось, наприклад, жовтий колір, червоний і тому подібне. Ось, про що я говорив. Лікар тепер може або займатися своїми звичайними справами, або може прослідковувати за чумою, наприклад, плюс 15 до супротиву і плюс до престижу, але нам треба більше йому платити, втричі виходить, може дослідження робити, і таким чином ми будемо краще навчатися, ну або він може збільшувати нам благочестя. Західно-франкська танцююча чума. Рання профілактика. Тьмане мерехтливе світло лазарету Дідгу освітлює кімнату, коли лікар розробляє план протидії. У мене є ряд спостережень щодо західно-франкської танцюючої чуми. Головним чином це те, як пацієнтів викривлює від хаотичних рухів, яких я ніколи раніше не бачила. Чума не виглядає надто серйозною, і я як професіонал рекомендую, щоб ми дотримувались легкого підходу, щоб запобігти поширенню. Зрештою, ми не хочемо завдати шкоди економіці. Я повинен розробити точну стратегію запобігання поширенню цієї чуми. Так. Найкращі це легкі методи, потрібні відчайдушні заходи, або найкраща дія бездіяльність. Ну окей, у неї начебто це прокачено все. Спробуємо легкі заходи провернути, подивимося. До речі, тепер ось, бачите, ось таке криваве п'ятно з'явилося. І усюди десь криваві п'ятна, це означає, що там болячка якась вискочила. Наприклад,
Чума. А! О! А ні, ми не перші. Ось ще. Ось ще поздивлялися. Так, успіх. Плюс 5 до протидії чумі. Хорошо, прекрасно. Так, через те, що у нас чума, ось ця болячка, можна ізолювати столицю. Контроль буде зменшуватись, але супротив чуми збільшиться доволі таки сильно. Але у нас начебто контроль чуми плюс 5. То ми подивимося, як це взагалі буде діяти. До речі, ще трохи повидозмінювали культури. Тому що британська культура, тут є ось, оповідачі. Розповідають одне одному казки і таким чином збільшують, ну, оповіді, збільшують навички. А також додали ось вірогідність просуву своєї легенди плюс 5%. Ну, ми це все далі побачимо. І тут, як ви бачите, з лицарством також це пов'язано. Плюс 5. Наша жінка захворіла на священне полум'я. Всі характеристики це. Більше за це, що вона помре, вона встигла двох дітей нам народити. Як же її фігачить. І вона танцює. І все ж таки треба вести карантин. Ага, і ми також захворіли на це. Угу. Але симптоми полегшилися. І, господи. Туц-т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 уц. Але в нас полегшились симптоми. Як варіант, що ми навіть можемо це пережити. Ага, сказав я, і помирає наша дружина. Прекрасно. Все ж таки треба було ізолювати чим пошвидше столицю. Робіть що-небудь. З округу Нант надходить більше повідомлень, оскільки танцююча чума продовжує лютувати. Еліфред особисто приніс мені останні листи. Він б'є рукою по моєму столу. Люди очікують, що ми зробимо якісь дії, щоб допомогти їм. Він наполягає, показуючи на повідомлення. Здається, бачив цей тип чуми раніше. Все, що нам потрібно зробити, це очистити деяких брудних тварин, які мучують територію. Нещастя точно не триватиме без них. Окей, знаєш, ці щури здаються досить брудними. Так, завдяки ексцентризму, проблемою з щурами, вирішено плюс до розвитку, думка загальних, ага. Або не будь таким смішним, Еліфреде. Ігнорування. Думка духовенства мінус 15. Окей, розберемося із щурами. Із попелу. Нарешті чума покинула царство, і ми повинні скористатися цією можливістю піднятися із хаосу, який вона залишила після себе. Зараз ми постаємо з уламки старого світу, і настав час подумати про новий. Так, ми не повинні шкодувати коштів на відновлення, або нічого зробити не можна. Так, невеличкі відновлення після чуми плюс 1 до розвитку за місяць. О, або... Плюс 2. О, давайте проплатимо. І плюс 2 до розвитку. Цікаво, а це взагалі де виклипається? Так, і о, і син наш також відновив своє здоров'я, пережив цю чуму. Тобто лише наша жінка не змогла це зробити. Мені цікаво, де... Ага, ось відновлення чуми. Плюс 2. На всі наші території це діє? А, не на всі. Як я бачу. Лише на деякі. Походу лише на ті, які зачепили чума. Тінь над Монтег'ю. Окей. Знов те саме. Стоп. Окей, і треба знов порадитися із нашою лікаршею. І в неї та сама ситуація, той самий варіант. Окей. Легкий підбір. Окей, і на 10 років ми зменшення чуми дістали модифікатор. Коротше, все так само. Людський приплив. Через кілька хвилин після того, як я перше помітив гуркіт і крик, як двері до моторного залу розчиняються, моїх охоронців безпорадно відносять бурхливим потоком селяни. Тут молоді, старі, жінки, чоловіки, усілякі просто людини. Один з них робить крок вперед, щоб звернутися до мене. Мілорде, ми просимо вашої підтримки та захист від віспи Лоренса. Мої охоронці перегрупувалися зі зброєю, дивлячись на мене з очікуванням. Так, заходьте всі. Ну окей, ми втратимо гроші через це. Ми отримуємо... мінус до супротива до чуми, або охоронцям, щоб вони вивели їх звідси. Супротив чуми плюс 10, і думка люду мінус 20. Або, мені потрібно відмовитися від цього плану. Так, все, охоронці, водьте їх. Чорна смерть. Землею панує чума. Жахливі булькаючі бубони ростуть на жертвах. Чиї жалюгідні заклики про допомогу повільно придушуються, поки вони ринуть і тонуть у власному заповненому гноєм горлі. Від найнижчого жебрака до найскелетнішого імператора усі бояться нерозбірливості коси безжальної чуми.
Ті, хто виживе, повинні безпорадно спостерігати, як усе навколо гине. Віруючі дивляться на божественного рятівника Амогутні, на свої багатства, але ніхто не може бути справді у безпеці. Жахливі вусики простягаються по землі, стискаючи її. Чорна смерть над нами. Боже, врятуй нас усіх. Так, критичний рівень стресу нам накинуло. Життя чи золото? Золото є джерелом життя королівства, і купці приносять велику частину цього багатства. Однак Чорна Смерть все ще поширюється цим царством. І Гінок приніс мені листа з багатих торгівлею прибережних провінцій. «Ми можемо контролювати цей спалах, мілорде», – каже Гінок. «Вимагання від усіх торговців ізолювати себе перед тим, як вони принесуть свої товари на ринки, гарантує, що вони не будуть заражені». Але, як натякає невисловлене решта речення, мало шансів, що це не зашкодить надходженню дорогоцінних податків. Так, вони мають залишитись в ізоляції, або ми не можемо ризикувати економікою. Так, якщо їх в ізоляцію кинути. Конкретний плюс до супротиву. Так і зробимо. Розхитані нерви. Жорсткі штабелери. Найперший прохач дня крокує до мене. І зрозуміло, що це ніхто не високопоставлений. Вона ось замурзана, і бруд під її нігтями підтверджує це. Навіть якщо вона явно доклала певних зусиль, щоб виглядати презентабельно. «Я представляю горобарів Нанта, мілорде», – починає вона. «І ми маємо до вас прохання. Страшна чума підкралася до нас, поки ми говоримо. Незабаром наша благородна професія буде дуже потрібна, це точно. Ми будемо тими, хто буде працювати з тілами, тими, хто піддається найбільшому ризику. Натомість, ми просимо лише невелику винагороду. Чи не могла б ваша світлість пошкодувати нам монету?» В принципі, звучить логічно. Можемо віддати гроші, натомість супротив чомусь збільшиться, і народна думка. Або заглибитися, і супротив чомусь зменшиться. Окей, давайте надамо їм гроші. На глибину ліхтя. Труп лежить на столі в оточенні різноманітно жахливого обладнання. Тут, окрім мене, також мій лікар Бенуа. «Я не впевнений, мілорде», — нервово починає Бенуа, пильно втупившись у свої ноги. «Я не знаю, що ми можемо отримати з цього трупа. Він добре знає, що ми можемо зробити. Він просто не хоче, щоб я його про це просив. Ростен трупа носія чуми міг би надати нам дорогоцінні підказки щодо того, як з ним боротися. Питання лише в тому, чи є ризик підхопити страшну недугу. Так, я вимагаю Ростену, або давай без цього обійдемось. Так, 10% того, що наш лікар отримує бубонну чуму». Окей, здається, він не отримує бубонну чуму. І ми отримали бонус супроти неї. Проповідники судного дня. Зазвичай на ринку панує неабияка суєта, але сьогодні тут панує справжня какофонія. Я дивлюся на винуватця цього всього, постать, яка кричить на все горло. «Останній час настав!» – голосить вона, лаючи перехожих. «Всі згинемо! Так написано!» Плювки, що уять з рота проповідниці, викликають огиду у більшості, але деякі з натовпу починають голосно погоджуватися. Охоронці, заарештуйте цю жінку. Так, обурений натовп ми отримуємо. Або покажи мені, де це написано. Ну, нас вчинямили. Ми це не можемо зробити. Або не слухайте її. Масова паніка. Окей, зачиніть її у в'язниці. Якщо ми подивимося, то це все тепер схоже на Black Ink гру. Навіть трошки текстурки схожі. За що мою, що поширилась? Вона по всьому світі поширилася? А, вона не зачепила частину Сибіру і Китаю. Що дивно. Ну, з Сибіром зрозуміло, а от з Китаєм дивно. А, і Африка. Все, чума закінчилася. Покришили нам економіку просто в нуль. По дебафам і тому подібне. І тепер треба відновлюватись. О, і до речі, вже можна обрати або героїчну лінію, або легітимність. Контроль. Певно, все ж таки героїчну лінію поки виберу. Нам буде простіше потім написати свою власну легенду. Король Бреттані Лоренс нарешті знайшов спокій у віці 51 року. Він помер від туберкульозу у легень. Совісний чоловік, він був відомий своїми чудовими навичками управителя. На трон сходить цар Самсон. Скромний і поміркований Самсон, але пасивний характер Самсона також може стати його погибеллю. Ми пережили Чорну Смерть, ми не пережили чахотку, як її ще називають. Але, ага, тут ще промова в тому, що добряча частина моїх територій відійшла братові. Задушить би його. Забрати території ми не можемо, тому що це тиранія. Ми завжди можемо його придушити.
Так, ми зробимо. 917 рік. Знову чорна смерть. Чума прийшла бубонна за нами. Ну і прийшла вона, до речі, з території Іспанського півострову. Судний день. Мій архієпископ Елфін виривається до тронної зали пізно ввечері з пошарпаним посланням у руці. Мій королю, я приношу жахливі новини щодо чорної смерті. Богохульники та єретики кричать, що світ наближається до кінця, стверджуючи, що чорна смерть була послана нам Богом, щоб відзначити початок судного дня. Їхня Євангелія мало що робить, але розпалює паніку та спричинює самогубство серед місцевого населення. Як ми можемо перешкодити цій істерії? Так, викорінити їх усіх, надіслати своїх найкращих бослоїв, можливо, вони мають рацію. Так, апокаліптичні культи на 10 років. Контроль мінус 0,4. Відправити найкращих богословів, все однак можуть бути культи. Або всіх їх викорінити. Апокаліптична інквізиція. О, нам зараз обвалиться або контроль, або економіка. Що найцікавіше, менш був прирост грошей плюс 14. Одна єдина чорна смерть і до побачення. Усюди розвиток 0, контроль також залишає бажати кращого. І приріст грошей також скоротився у кільканадцять разів. Проте чорна смерть не вічна. Вона знов пройшла, позалишалися лише осередки. О, до речі, тепер вона пішла до Центральної Африки більше. Дослідили ми технології, тепер з'явилися в кожному поселенні на одну комірку більше для забудівлі, а отже, час вибудовувати хосписи. Не знаю, наскільки це буде діяло, подивимось далі, але сподіваємось, це допоможе нам трохи у майбутніх болячках. Та й до того ж, це користь приносить. Я маю на увазі в плані валюти. Так, ми на смертному одрі. О, все, я встиг. Я встиг навернути свого сина у відьомство, створити відьомський ковен. І виходить, що є два спадкоємці. Найменший син і ось цей постарше. Я його можу ув'язнити 100%. І ми можемо його стратити. Нам-то, чесно кажучи, вже і все однак. Так, це є тиранія. Тому що ми і так при смерті. Король Самсон з Бретані спочиває в обіймах Господа у віці 76 років. Він помер від старості. Відомий тим, що заплямував свої руки у крові власних родичів, він безперечно розплачується за свої жахливі злочини у пеклі. На престол сходить король Ніколас. Оволодівши багатьма навичками, він обов'язково викличе захоплення підданих. Що ж, мало того, що минулий правитель, в принципі, так, що нам тут дається відразу же? Так, щедрість, о, працьовитість, прекрасно, перша навичка є, нам 9 років. Ніколасу Самсону, хто тут наша сестра зводна? У нас регент, відносини, в принципі, непогані. Просто мені ще за батька, я вбив не лише сина, але ще і онука. Тому що там поділ територій був. Якраз за Ніколаса я бачу сенс уже починати легенди. Але тут, щоб починати, ми маємо бути як мінімум 12 років. Щоб нам виповнилося, до тих пір ми будемо прокачуватися. Відправимося на сходку з іншими звіздюками. Зможемо відправлятися на уже сходку на великий ритуал, ну, коли буде повноліття. І в університет. Ресурси нам це все зробити дозволяють. Королю Ніколасу 18, і він схоже на розмокше печиво. Ми підчіпили проказу. По ідеї вона лікується. Але не дуже. І прикол в тому, що воно більш дебаф дає на фертильність і на бойову складову персонажа. А от на здоров'я не дуже сильно. Тому, як варіант, що він, щоб від прокази цієї помер, ні. Що ж, 18 років, і є тут одна з легенд, котру ми можемо використовувати. Вона якраз дає розвиток, думку селян, плюс до управлінства, до визнання династії і ще більше визнання династії. Узаконення легенди. Великий вчинок для Парижа. Що ж, для цього нам треба 170 золота, престиж. Це у нас все є. Давайте, в честь кого це? Це якраз те, що ми прокачали у визнанні династії. Ну, у спадку династії. Той перший пунктик у гілці на саме легенди, це воно і є.
Тому ми змогли без певних престижних обмежень його вже використовувати. Давайте наче із себе виберемо. І тут показується, що буде при певних успіхах. При першому рівні це буде плюс 200 легітимності. З половинною відсотковістю нам видасться легендарний палац, що непогано так бафе економіку і розвиток. Ми отримуємо всі претензії в королівстві Британії, і в нас буде вибір зробити легендарний артефакт. Ну і чим краще у нас це вийде, тим більше буде плюшок. Ну я сумніваюся, що щось далі першого у нас вийде, але нічого, вибираємо себе, в честь кого ця легенда буде. Ми не можемо її закинути протягом 5 років. Тобто ось ці от гроші, майже 2 монети в місяць, з нас буде здиратися 5 років. Нічого страшного. Хроніка легенди. Великий вчинок для Парижа. Легенда про короля Ніколаса Британського славетна і велика як світ, бо його вчинки не перевершені. Почувши туманні чутки, що поширювались країною, Ніколас налаштувався на виконання важкої роботи. Легенда про Ніколаса завершується дивовижною пригодою. Його великі збройні вчинки були такими, що всі королі дивувалися цьому, і багато дворян і простолюдинів прийшли на зустріч з ним, бо вони хотіли побачити легенду вживу. Однак це був не кінець історії, бо коли Ніколас повернувся додому, він допоміг тим, хто опинився в небезпеці, і помстився за їхні образи. Бандити, звіри та лиходії не могли сховатися від люті його клинка. Повернення додому було нелегким, але король Ніколас увійшов до міста під переможні співи. А тепер давайте всі радіти та бенкетувати, бо його легенда має бути відзначена. Угу. Окей. Дивна дичина. І так працює пропаганда, бо із цього нічого не було. Так, і тут показується, які є інші легенди. Так, в Хазарії велетенська легенда. Ну, це показується території. Чим більше території затягнуті у цю легенду, тим краще ми її можемо впроваджувати, поліпшувати і тому подібне. І нам треба хроніцист для цього всього. О, якраз наша сестра. 20-річна. Наш друг, наша сестра. Ми за це ще престиж будемо отримувати і велич двору. І тут також, як і з придворним лікарем, є кілька варіантів. Або пошук легенд. Тобто ось ці легенди, вона буде їх вишукувати, і ми, по ідеї, можемо їх використовувати у своїх планах. Або можна прославляти домашні легенди, тобто на наших територіях, ця, що зараз відбувається. Або можна нашу територію прославляти, по ідеї, за кордон іншим. Для початку хай прославляє на наших територіях. Плюс 40 вірогідності розпоширення нашої легенди. Розпоширення, хто так говорить? А, і тут, до речі, як ви бачите, ось це світіння. Якщо зараз ми побачимо, ось, вже розповсюдилось по нашим територіям непогано. Ось це от боже світіння на наших територіях, це і є розповсюдження легенди. Чесно кажучи, мені подобається, як це виглядає. Гідність. Співаки займають дерев'яний помост, наповнюючи ніч музикою. Роблячи ковток вина, я закриваю очі і дозволяю собі відпочити. А тепер слухайте всі! Слухайте всі, великий вчинок для Парижа! Гук моїх придворних наповнює кімнату, звуками ударів столових приборів по столу та хрипким сміхом. Сумнівна думка переслідує мене серед захоплення двору. Чи я справді гідний цієї історії? Я думаю, що так, або я не впевнений. Так, і це матиме свої наслідки. Я думаю, що гідний. Подивимось, що це виліться, і якщо взагалі виліться. Справжні герої! Вода піднімається з глибини джерела, дрібні бульбашки вириваються на поверхню. Я дивлюся в блокеть і бачу власне відображення. Тінь сумніву за очима, я намагаюся відштовхнути його назад. Король Ніколас? Я обертаюся і бачу короля Роргона, який стоїть поруч зі мною. Будь ласка, розкажіть мені свою легенду. Я подорожував багато днів і ночей, щоб почути її. Так, споріднена душа, приєднуйся до мене. Ми поліпшимо з ним відносини і він почне розповсюджувати нашу легенду. Ага, тобто коли ми з кимось контактуємо, у разі успіху або певних дій, ми можемо навіяти легенду персонажам і вони почнуть розповсюджувати її на своїх територіях. Можна Сігаріка переконати, можна переконати свій народ, або я просто можу бути героєм. Втрата стресу за рівень визнання плюс 25, прикольно, але таке. Звичайно, Франція. Споріднена душа, приєднуйся до мене, і тепер на Францію перекидується ця легенда. Поїдає так, тут уже все. Тут уже все, а отже ми беремо свою сестру, і хай вона за кордон тепер перекидає легенду, знаходить когось. Кілька останніх запитань, мій лорде, а потім я відпущу вас. Я просто не впевнена, хто саме повинен населяти ці конкретні частини.
Мароїд злякано насуплює брову. Ви випадково нічого не думаєте на цей випадок, мілорде? Ага, я впевнений, що мати має знати. Просимо пораду в матері, і успішність Гленди підвищується. Звичайно, я знаю, але ми не знаємо. Інтриги і дипломатія не наше. Хоча воно ще не прокачене. Так, ладно, мати має знати. Легендарний вісник. Я не можу заспокоїтись і ходжу околами, тому що відправив Мароїд до сусіднього правителя, Жоргона. Їй доручно розповсюдити інформацію про великий подвиг для Парісі. Бажано мати можливість загнати на короля в кут і переконати його приєднатися до цієї справи. Для цього завдання знадобляться врівноваженість і витонченість, і, можливо, деякі інші доповнення. Так, використати свій розум. Окей, непоганий варіант. Можна використати гроші, варіант погірше. Або та й сама... Окей, використовуємо наш розум. Ну, хай використовує свій розум. А, у неї дипломатія прокачена. Прекрасно. Походу не подіяло. Англійська ініціація. Моя сестра і друг Мроїд приходить до мене з новинами про велику справу для Парісі. Вона каже мені, що знайшла численні записи, які свідчать, що король Бреттані Уорренс був чимсь більшим, ніж просто королем. Право правителя королівства Бреттані йому надав сам Янгол. Цей посланець з неба пообіцяв, що дім Парісі вічно правитиме королівством Бреттань і виконуватиме волю Бога на землі. Хоча це неймовірне твердження, якби я зміг змусити достатньо людей повірити в це, ніхто б не поставив під сумнів моє право. Окей, 53%, що підвищиться. Давайте спробуємо. Англійський засновник. Плюс 23 довірування, плюс 3 довчення. О, у нас виходить, ура. Найбільше мене мутить, я тут не бачу, як взагалі просувається ця легенда. Типу, що тут відбувається і тому подібне. У нас там віспа літує, котру знову назвала мою честь. Віспа Ніколаса короля. Вони задрали називати це в мою честь, але ладно. А ми тут займаємося створенням легенди. Легендарний напій. Мароїд продовжує нотувати все нові і нові історії з великого вчинку для Парісі. Аж поки раптом вона зупиняється з хитрою усмішкою на губах. Тепер я чула одну доволі цікаву історію. Про певне змагання з людожером у випивці. Скільки сил приложив наш герой, щоб перепити таку істоту? Можливо, демонстрація дозволить мені по-справжньому оцінити такий подвиг? Я не знаю, звідки взялася ця казка, але певна частина гордості починає боліти. Так, принесіть мені барель, я вам покажу. Насправді, так. А у нас тут все по мінусам б'є нам. Ну окей, давайте спробуємо на доблість. Звичайно ж, ми провалюємося. Хто б сумнівався. Ми ж можемо ще влаштувати легендарне празднество. Окей, легендарний тост буде сфокусований на вашій легенді. Окей. І плюс нам треба знизити стрес. Загалом що з цією гулянкою? Не знаю, де воно показується, але... Ось, легендарне свято. Просто плюс 15% того, що легенда пошириться. Непоганий такий бонус, та й все. Поширення слів. Я роблю паузу і пишу. І паузу, і пишу. Слова для цього послання потрібно підбирати ретельно. Будь-які нерозбірливі фрази в моєму посланні для мови Сала Тендура не будуть сприйняті доброзичливо. Але його підтримка цієї історії легенди була б справді благом, якщо б я зрозумів, як правильно йому написати. Так, що б він саме схвалив? Так, він досить мотивована людина, може розповідь бути про помсту, можливо максимально правдивим зробити, або я міг би сформувати таким чином, щоб підвестити йому. Так, а що в нього амбіції? Все прощення і справедливість. Давайте за те, що він доволі мотивована людина, спробуємо. Так, поширюється. Наскільки я бачу, тутешня легенда французька вже занепала трохи, натомість поширюється. Ага, походу це кордони, куди вона може поширитися, а зелене це вже точно 100% де вона є. Окей. Так, унаслідок наших маніпуляцій поширилась легенда на 100 баронств, а отже ми можемо її посилити. Оце були тих три рівня, ми тепер можемо до другого рівня підсилити. Так, з титулами ми зрозуміли все, що в наших територіях. З Бреттані зрозуміли, легендарний артефакт зрозуміли і більша легітимності дається. Окей, тоді я не дуже розумію. Окрім легітимності, чи щось змінюється взагалі ось тут. А ще, мені здається, занерфили нам відьомство. І тут тепер немає варіанта, котрий дає нам безкоштовну навичку.
Чорна смерть. Як же нас забрала? Допоки смерть нас не розлучить, наша жінка помирає. І насправді це чудова можливість опробувати похорони. Бо я за них взагалі забувся. Ну окей, давайте. Ага, їх можна проводити лише на території з храмами. Розумінько, ладно. А, проводити можна лише з родичами спочившими. Окей, давайте нашу племінницю візьмемо. Скорбота, вбивство, спокуса. Спокуса. Просто представляю, ці мертві родичі мене так просто заводять. Скорботна зірка. Усі погляди падають на Лофу, коли вона падає на землю в голосінні, прикриваючи руками свої почервонілі очі. Скорботне дихання та захлинання Лофу призвели до того, що її товариші по скорботі перехоплюють дихання, і багато хто висловлює їй потіху та благоговіння, ніби це вона має бути відданою по той біччі. Що? Очі мають бути звернені лише на мене? Що? Я можу лише по-своєму сумувати, або пропоную комфорт для себе. Дружність із Лофою можна зробити, або спробувати легітимність підняти, але знаючи свою вдачу, окей, я можу по-своєму сумувати, плюс до благочестя. Наші моменти. З усіх шанованих і лиходіїв ніхто не був бажанішим більше, ніж наша покійна Еонекте. З її натовпом флексіїв і зоряків, які знаходять інші теми, щоб задовільнити своє захоплення, я нарешті залишився із племінницею один на один. Я візьму трохи волосся. Ага, у нас буде артефакт волосся в нашій племінниці. Окей. Стрес зменшиться, а також благочестя впаде. Час для тихої молитви, навпаки. Дозволити хвилинку горя. Я обіцяю бути кращим королем. На 15 років ми отримуємо плюс 5 до легітимності у відсотках. Я хочу її волосся забрати. Останній шанс. Скорботна черга продовжується. Черга, щоб провести останню мить з Еонекте. Останній шепіт, останнє довге прощання, останнє ніщо в останньому місці, де хтось побачить її знову. Це справді привілей бути тут. Тихо вклонитися і піти. Вимовити промову, пообіцявши правити на її честь. Ну, дипломатія... Я так зрозумів, на легітимність треба дипломатію прокачувати дуже сильно. А в мене... Чесно кажучи, я її особливо ніколи і не любив, дипломатію. Але я так бачу, з новими доповненнями їй привертають більше уваги. Або розказати про її чесноти. Усі на похоронах будуть вражені і отримують думку про нас. Ну, окей. Розкажу про її чесноти. І все, похорони закінчилися, і з нас впав трохи стрес. І в ітозі ми отримали ще благочестя і 100 одиниць легітимності. І серед герцогських будівель, до речі, тут ще є і новенька, це заховання. Місце заховання. Плюс до величі двору, плюс до легітимності у відсотках, плюс до поширення нашої легенди, захист від чуми. Коротше, все, що лише потрібно у цьому доповненні. І будується відносно швидко доволі. Непоганий такий забав, я не розумію від чого. Але квест за квестом, і по ідеї зараз це буде і все. Ще 2 баронства нам потрібно, і це буде все. 2 баронства є, ми можемо поліпшити свою легенду. І по ідеї це все. Міфічна якість усієї легенди. Ми її завершуємо. Книга Дому Парісі. Ось і кінець книги про короля Ніколаса та його шляхетну родину Парісі, чия слава та легітимність відомі по всій країні. І ось кінець великого подвигу для Парісі. Легенда про Ніколаса завершується дивовижною пригодою. Його великі збройні вчинки були такими, що всі королі дивувались цьому. І багато дворян і простолюдинів прийшли на зустріч із ним, бо вони хотіли побачити легенду вживу. І тут це було написано. Місто Гвенет, 2 липня, 985 рік нашої ери. У моєму спасінні Бог наказує мені. Все, ми завершуємо цю легенду. Окей, максимальний 3-й рівень. Можемо тепер повністю собі розчищати. Ага, тут може бути легендарне святилище, статуя, палац, дозорна вежа і угіддя. Але в нас буде просто легендарний палац. Розчищуємо територію для легендарного палацу. По ідеї, це тут. Так, ось воно. 1125 золота. Плюс до утримання, плюс до розвитку, плюс до речі, схем персональних і ворожих.
успішності і легітимності плюс. Ну і думка васалів, і гроші з васалів плюс 5%. Це доволі таки непогано. Лише один рівень, але ладно. Тут іще одна легенда, але я вже не бачу сенсу її бачити. Робити ми тільки... О, легендарна статуя. Легендарна статуя дає плюс до думки, престижу, визнання династії і також до васала плюс думки і золота. О, замовити легендарний артефакт. Це буде останнє, що ми сьогодні зробимо. Чому ми пережили? О, нам відразу його дають. Запиши це. Моя сестра Мороїд зустрічає мене із задоволеною усмішкою. У її лампі для читання майже закінчилося масло. Мій пане, каже вона, відкладаючи гарно прикрашену книгу, ми подбали про те, щоб стежити за кожною дрібницею, кожним вчинком, кожною битвою, кожною пригодою та кожним романом. Усе це записано на віке. Ага, тобто ми укомплектували це окремо в книгу. Угу, плюс до управлінства, дипломатії і визнання династії. Ха, прикольно. Король Бреттані Ніколас спочиває в обіймах Господа у віці 59 років. Він помер від прокази. Душа компанії, він прославився своїми пишними банкетами та грандіозними балами. На трон сходить королева Наудінет. Цілком позбавлена морального компасу, її піддані повинні будуть зрозуміти, боятись чи поважати її. Але на цьому ми вже й закінчимо. Все, що хотів, в принципі, я отримав. До речі, вони тут непогані ще й ці додаткові характеристики, вона непогана. В плані інтриг, ексцентрик, має непогані звичайні риси. Ось, все, що хотів, я передивився. В принципі, якщо ви зараз подивитесь на розвиток, то чума непогано так дебафнула економіку взагалі усіх країн. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, Індія доволі частенько від самого початку і до кінця прям була жовтезна від розвитку. Зараз, якщо ви передивитеся, єдина жовта пляма на мапі компанії, ось невеличка, навіть Візантія за Константинополем уже ні, і лише Бретень. Насправді це доволі легко контриться, як виявилося. Ось, насправді достатньо просто виставити тут хосписи. Вони будуть попереджати прокази, чуму і тому подібне. Або навіть якщо не попереджати, то уповільнювати поширення. Воно в принципі зачепить ці території. Розвиток знизить недостатньо сильно, там на рівні 4. Натомість під кінець, коли вона зникне, ми можемо із попелом вибудовувати знов своє поселення. І таким чином, якщо воно було до чуми 29, після чуми 25, і з модифікатором плюс 10, воно стане 35. Тобто чума діє, чума рятує нашу економіку в якомусь плані. Ось. А також, наскільки я подивився, то чума доволі непогано б'є по ворожим військам. Тобто... На мене, можливо, тут хтось би атакував і почастіше. Ну, по-перше, я собі армію максимальну від самого початку зробив. Ось, а по-друге, весь час не вистачає добровольців. Якщо приходить чума, то воно зрізає половину, а то й більше військ. Ось, і вести таку війну дуже невигідно. Якось так. Стосовно легенд, також прикольна річ. Після The Sims Medieval мені це дуже сильно нагадує саме ту гру по The Sims. Ось. Але втім річ прикольна. В тому, що розповсюджувати свою легенду, в тому, що це все між собою якось варіюється. Ну, легенди не варіюються, а поєднані. Легенди поєднані із легітимністю. Частково, принаймні. Ось. Сподобалось те, що трошки прокачали тут навіть ось цю гулянку, що тут є легендарна гулянка. Сподобалось те, що додали похорони. І такі невеличкі мінорні зміни. Ось. Ну, скажімо так, піде за свою ціну. Коштує воно небагато, немало, 450 гривень. Мінус 20%, якщо купуєте всі DLC на цей рік, а це буде близько 1000 гривень. Вони трошки прихиріли. Ось. Та й таке. Насправді, прикольна річ. Щоправда, особливо не перекачали. Якщо з чомусь зрозуміло, тут є плюс 5, плюс 10
до супротиву чуми, чому не додали в дипломатію? Ну, нову гілку це я загнув, але принаймні якусь гілочку десь додали б, наприклад, щоб збільшити кількість легітимності. Тому що кожен раз, коли було про легенду або легітимність, воно кидало перевірку на дипломатію. А по дипломатії, я тут дивлюся, нічого взагалі не пододавали. Можливо, я ще не подивився основні квести, ось ці трейти? Ні, а ось ні. Дипломат, по ідеї, дипломат мав би? Ні. Ось. Ну, ладно, прибрехав. Збільшує легітимність теперішню. Але, як на мене, всього трохи маловато. Можна було хоча б якийсь десь показничок додати. Ну і по інтригам також я нічого такого не познаходив. Ні, пересвідчився ще раз, по інтригам тут абсолютно анічогісінько немає. А доволі шкода. В принципі, недостатньо такого проходження, щоб промацати ще і оці спадки династії. Але по тому, що я тут бачу, тут доволі непогані бафи. Особливо у легітимності. Що робить п'ятий рівень у дітей більш звичайним явищем. Та й загалом наші окей. Знову ж таки повторюся, за свою ціну доповнення окей. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Це дає мені стимул активніше робити відосики по корем красоносцям і іншим іграм на цьому каналі. Вам, мовляв, канал Каскад Сандри, і до наступного разу!